З 10 до 11 години ранку представники профспілок області пікетували на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Приїхав з Кам'янця-Подільського, аби долучитися до акції голова профспілкової організації Сергій Байрак. Функція профспілок зараз, в майбутньому і в минулому, вона одна – захищати права найманих працівників. І нічого не зміниться. Зміниться функції профспілок, зміниться тільки можливості захищати ці права і зменшаться права працівників. От що зміниться. Вимагає відставки голови Комітету Верховної Ради Галини Третьякової ще один представник профспілки, який працює в юридичному відділі, Петро Іващенко. Чоловік не погоджується з проєктом закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань діяльності професійних спілок. Окремий закон регулює закон про профспілки, їх права та гарантії діяльності, який прийнятий ще був у 2001 році. Ну, діло в тому, що вони зараз хочуть нові проекти закону, щоб взагалі лишити прав профспілок. Вже лишається право, щоб їм давати згоду на звільнення, вже можна буде без профспілок. Створення профспілок недоцільно в навчальних закладах. І далі, тобто, нівелюється і хочуть скасувати той закон. На акцію з'їхались представники профспілок з Хмельниччини, розповідає голова Федерації профспілок області та організатор заходу Геннадій Харковський. Чоловік каже, кількості учасників не рахував. Таку ж акцію сьогодні проводять в столиці та інших містах України. Основна мета – проінформувати населення, додає Геннадій Харковський. Терпіти надалі дії і вислови, не тільки вислови, а й дії голови Комітету Верховної Ради, яка повинна займатися соціальною політикою в умовах війни, в умовах карантину, в умовах хвороби, так от, вона займається всім, чим завгодно, тільки не захистом соціальної політики. Вважаю, що у людей дуже багато прав, у людей праці, необхідно обмежити, необхідно ліквідувати діюче законодавство, щоб роботодавець став не роботодавцем, а рабовласником. За словами правоохоронців, зібралось 30 учасників пікету. Вони карантинних вимог не порушували, дотримувались соціальної дистанції та були в захисних масках. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.